Вітаю вас, друзі. Це програма «Ваша свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Заява глави Офісу президента Зеленського Андрія Богдана, можна сказати, від учора хайпує і українські ЗМІ, і увесь український політикум. Сьогодні, після тривалої паузи, мовчанки, як самого Богдана і Володимира Зеленського, президент таки підтвердив існування цієї заяви, мовляв, усі ключові люди Зеленського домовилися від початку, тобто після того, як його обрали президентом, написати заяву про звільнення. Водночас ніхто не тримається за крісло, запевнив Володимир, і сказав, що принаймні на зараз, а ми виходимо в ефір о 15:30 за Києвом, заяву Андрія Богдана він, Зеленський, не підписав. Отже, звільнення Богдана. Хто кого тролив, хто міг виграти від цього тролінгу? Будемо зараз обговорювати в студії Радіо Свобода в прямому ефірі з гостями, українським журналістом Дмитром Литвином. Вітаю вас, Дмитре, дякую, що до нас прийти. І американським експертом, капітаном першого рангу військово-морських сил Сполучених Штатів у відставці Гаррі Табахом. Привітаю вас, господин Табах. Здравствуйте. Дякую вам, панове, що до нас прийшли. Раді вашої участі, шановні глядачі, в нашій програмі, будь ласка, від зараз прямо можете на YouTube-трансляції Радіо Свобода ставити свої запитання нашим гостям. Ще пан Щербина, керівник РБК України, до нас підключиться скайпом. І головне, висловлювати думку свою з приводу такого тролінгу з боку пана Богдана, що це може вилитися. Ну, а спершу наведемо повніше сьогоднішню, нарешті, таку, яка прозвучала, реакцію президента України Володимира Зеленського на вчорашню витік у пресі заяви глави його, Зеленського, Офісу Андрія Богдана про відставку. Володимир Зеленський на офіційному сайті Офісу глави держави. Ми не тримаємося за владу. Ми всі ключові люди, які зі мною прийшли, домовилися з самого початку, що напишемо заяви на звільнення. Якщо суспільство чи президент відчуватимуть, що та чи інша людина не може впоратися з поставленими Україною завданнями, то у будь-який момент ця людина, не тримаючись за крісло, піде у відставку. Дмитре, ну от ваша оцінка. Що це відбулося? Оця недовідставка. Ну, принаймні, не зараз. Хоча Зеленський визнав існування заяви, але не зараз, знову ж таки, відставку своєї поки що правої руки Богдана не прийняв. Головний наслідок для українського політикуму і для української преси. Давайте почнемо з того, що це жест. Жест за межею пристойності по відношенню до журналістів, які, я думаю, задавали багато питань Богдану і іншим людям з його адміністрації щодо його відставки. Ці чутки про відставку Богдана, вони існують давно. Вони циркулюють вже майже тиждень дуже активно. Я думаю, що це просто такий, знаєте, середній палець посеред цього інформаційного простору від Богдана особисто до усіх, хто його про щось питав. Думаю, що нічого приємного в цій ситуації немає ні для кого, навіть для тих, хто зараз, може, сміється десь там в адміністрації з цієї такої позиції. Всі програють. І я би сказав, що від сьогодні, можна сказати, починається війна між журналістами та паном Богданом. І в цій війні він точно програє, а от чи виграють журналісти – це велике питання. Тобто може не виявитися переможця взагалі у цій війні? Отаке ставлення, знаєте, воно буде показувати, що Богдан не поважає журналістів. Журналісти будуть будь-яку помилку Богдана сприймати дуже негативно. І загалом це, знаєте, буде такий анекдот для усіх тих, хто спостерігає за цією ситуацією за межею України. 73% підтримки Володимира Зеленського. Тому що загрожує в цьому так, плані. Так, звісно. Але, знаєте, подивіться на це з іншого боку. От Зеленський сьогодні пояснив, що це, там, мовляв, його люди написали вже заяву про відставку, і там питання часу, коли він її підпише, коли захоче. Але він не пояснив оцим саме вчорашній листочок, який Богдан дав журналістам. Дмитре, давайте наведемо от буквально цей листочок, як ви кажете, витік у пресі. Якщо бути точним, журналістка видання «Нове время» Христини Бердинських, вона, я так розумію, першою оприлюднила оцей скан нібито існуючої заяви глави Офісу президента України Володимира Зеленського Андрія Богдана. Отже, оця така от заява про своє бажання піти у відставку. Пан Богдан. Із ситуацією з Богданом немає нічого хорошого. Це приколи з тьоб нетрадиційними медіа, а також введення в оману виборців. Демонстрація їм, що не вірити нікому, тільки нашому телеграму і інстаграму. Ок, продовжити спілкуватися з Теслою, постати фотожаби. Тільки ЗМІ все одно будуть вас контролювати, подобається це вам чи ні.
От, ну, а сама заява, знову ж таки, прошу звільнити мене із займаної посади за власним бажанням. І з моменту виникнення бажання, кінець цитати, от така нібито була заява Богдана. Факт існування і сьогодні такої заяви Зеленський підтвердив, хоча зміст не уточнив. Можете продовжити свою думку, пане Дмитре? Давайте от попробуємо реконструювати просто психологічне состояние людей в офісі президента, коли вони от вчора зробили цей жест. Це був, я уверен, Богдан сам з помощью каких-то своїх близьких соратників. Ще перед брифінгом, когда Богдан вышел рассказать нам про Кличко, появился слух, да, что он выйдет рассказать о своей отставке. Потому что уже где-то, ну, не знаю, недели две есть история, что Соединенные Штаты требуют от президента Зеленского отправить в отставку Богдана для того, чтобы согласовать визит Зеленского в Соединенные Штаты и встречу с Трампом. Якобы Трамп отказывается видеться с Зеленским до тех пор, пока Богдан присутствует. Правда или это нет, никто не знает, но все это очень активно обсуждают. И, власне, вот ця вчерашняя ситуация, она показывает, что Богдан плювати хотів на ці чутки, плювати хотів на журналістів, які всерйоз, я думаю, його плювати питають на можливий візит Зеленського до Трампа. І думаю, що в нього є підстави думати, що Трамп побачиться і так Зеленським. Трамп, знаєте, дуже такий цікавий президент. Він, якщо хоче, бачиться, якщо не хоче, не бачиться. Без будь-яких таких якихось пристойних підстав або причин. Якщо треба, побачиться. І я думаю, що Богдан виходить саме з цієї позиції. Ну, знову ж таки, наведемо знову ж таки саму цю заяву Богдана про його бажання звільнитися без вказання дати і адресату такої заяви. Глава Офісу президента Зеленського Андрій Богдан. Прошу звільнити мене з займаної посади за власним бажанням з моменту бажання. Ну, хіба не зрозуміло було, пане Дмитре, як вважаєте, ви як журналіст, що від початку це був тролінг? Чи все-таки все могло бути у наших умовах після такої перемоги несподіваного нового політика Зеленського? Я би сказав, якщо знати Богдана, то можна було подумати що все, що завгодно. Це людина з таким дуже специфічним почуттям гумору, і яка завжди не поважає, коли шуткує, якісь межі пристойності. Тому люди, які отримали від нього або від будь-кого з адміністрації цей листочок, могли подумати, що це щось таке правдиве, тому що чутки були. Звісно, це листочок не виглядає як якась заява на звільнення, але подивіться, навіть сьогодні президент Зеленський, коли його спитали, не пояснив саме цей листочок. Він пояснив, він не коментував зміст. Це загальна була заява, як і всіх без винятку членів команди. Ми не знаємо, чи є ці заяви. Цікаво, ми не знаємо, що заява Зеленського існує самого. Це дуже цікаво. Але от про цей листочок, якщо подумати так уважно, немає жодного коментаря ще й досі. Це загальна заява Зеленського, вона зроблена для публіки, щоб люди просто зрозуміли, що щось таке відбувається. Я думаю, масова аудиторія це подумає, що ну і ладно, що тут такого. Але от журналісти, така політична тусовка, вона все це сприймає, я думаю, дуже-дуже серйозно і сприймається як жест неповаги до себе. І відповідно від цих людей Богдан буде отримувати також неповагу. Включаючи телеканал 1+1 і його співробітників. Який належить Ігорю Коломойському? Складно сказати. Знаєте, на 1+1 є така різна ситуація, що редакційна політика одна, а думка редакції інша, як і на всіх телеканалах. І телеканал буде підтримувати, як і всі інші медіа Коломойського. Але справа, знаєте, не в цьому. Справа в тому, що якщо таке є облако токсичності навколо якоїсь посадової особи, яке формують там журналісти, активісти, політичні якісь оглядачі, то ця токсичність, вона може вразити будь-кого, будь-який момент. Складно передбачити, кого вона вразить. І тому тут зараз було б непогано дати пораду Богдану дещо так більш стримано вести себе. Це порада в нікуди, звісно. Він не дослухається до таких порад, він буде і далі шуткувати, буде і далі такий тролінг робити. І я хочу підкреслити найголовніше цю історію. Якщо навіть Богдан піде з посади в офісі президента, він не піде з команди президента. Богдан – це людина номер два. Одразу за Зеленським. І буде... Не Іван Баканов, наприклад, не Шефір для Зеленського. Ні, я думаю, що саме Богдан є тією людиною, чиї поради Зеленський сприймає найбільш достовірними та найбільш ефективними. І якщо зараз Богдан, уявімо, піде у відставку там на вимогу Америки, вплив чи його когось, збережеться. Питання лише в тому, чи буде він конфліктувати при цьому Зеленським, чи збережуть вони добрі дружні відносини. Тобто цю токсичність, про яку ви, Дмитре, кажете, Зеленський, на ваш погляд, не усвідомлює з боку Богдана, якщо вона існує? Я думаю, він це усвідомлює, але розуміє, що такої ефективної людини у найближчому оточенні у нього більш немає. Господин Табах, вот такой вопрос к вам, действительно, мы же здесь не зря вас пригласили, вот этот контекст американский, есть еще контекст, собственно, мэра Кличко, об этом поговорим, но он тоже связан с Америкой, такой очень быстрый, моментальный визит Виталия, я перешел на российскую мову, чтобы краще зрозумело мое запитание, и встреча его с личным адвокатом Трампа, Джулиани, об этом обязательно поговорим, и с вами, и с Дмитрием, но в принципе, ожидаемый визит Зеленского с Трампом, очное уже знакомство, по телефону они познакомились, и вот такая ситуация внутри Украины, такой, можно сказать, скандал.
троллинг, хайп, как угодно, это может сорвать вообще визит Зеленского в Америку? Как вы считаете? А какой скандал? Я не совсем понял. Ну, смотрите, вот глава офиса, вот это вот заявление вроде об отставке, да. Неподтвержденное, пауза. Сегодня, наконец, Зеленский прокомментировал, подтвердил существование этого заявления, угу. Но при этом не сказал, подпишет он или нет. И такая ситуация. Опять же, возможно, обидится украинская пресса, как ваш коллега по студии об этом сказал, политикам, или не обидится. И в Америке следят же за этим. А скандал-то в чем, я не могу в том, понять. Что, по мнению некоторых обозревателей, в окружении президента Украины Зеленского есть да. люди, а именно от Игоря Коломойского, которые дискредитируют его Зеленского. И с таким политиком, возможно, и не нужно встречаться. Это серьезная угроза или нет для украино-американских отношений? Позвольте, добавлю одну ремарку, вот, чтобы понимали, о чем скандал. Вот Богдан этим заявлением, он же показал фактически средний палец посредине информационного пространства не только тем журналистам, которые спрашивали его об отставке, но и тем кругам в Вашингтоне, которые могли бы требовать отставки Богдана, собственно, чтобы наладить какие-то отношения с Зеленским. То есть с республиканцами не порвал теперь Зеленский? Подождите, а кто из окружения Трампа просит об отставке Богдана? Это все неофициальные, конечно, данные. Ну а тогда что, мы спекулировать? Есть только заявление Руди Джулиани. То, что показал средний палец кто-то из администрации президента журналистам, так Трампу это, наверное, понравится. Он сам им все время показывает, потому что вы ходите и распространяете очень много, а может быть, а может и не быть. А кто-то это слышал, а кто-то не слышал. Покажите какие-то факты, в чем скандал, что он сделал, кого он обидел, и в Вашингтоне или где, тогда мы можем это обсуждать, а все время спекулировать на каком-то... Заявление Джулиани, не только вот это после встречи с Кличко, а ранее, о том, что сорванный визит Джулиани в Киев, когда Зеленский, собственно, только был избран президентом, это все... Джулиани, говорят, очень близок к Трампу? Или это привлечение, на ваш взгляд? Он, я думаю, он близок, он его юрист, но он не Трамп. Трамп будет принимать свое решение. Мне кажется, вы немножко так это из этого сделали больше, чем это есть. Но это, наверное, ваша профессия. Конечно. Я человек военный, поэтому я не эксперт в этих отношениях. Хорошо, с военной точки зрения. При всей риторике Обамы, предыдущего президента Соединенных Штатов, именно при Трампе Украина, например, получила джавелины, так? Да. При том, что Трампа постоянно обвиняют, что он слишком, так сказать, дружелюбен к Путину. Как дальше? Украина в повестке американской, тем более... Он не только это сделал, он также против Северного потока с Германией, да. Он понизил цены на нефть, договорился с Саудовской Аравией, это все не для Путина. Поэтому Украина здесь, с президентом Зеленским для Трампа? Я думаю, что он встретится с президентом Зеленским просто потому, что президент Зеленский демократически избранный президент, и он должен получать то уважение, которое он заслуживает, потому что он демократически избранный президент. А то, что журналисты про него говорят, или то, что про него пишут, или то, что думают о нем, это все односторонние. Если у вас есть какие-то факты или еще что-то, сам президент Трамп у нас может, и президент Рейгана делал, они иногда шутили неудачно. И президент Трамп тоже у нас иногда саркастически и говорит. И отношения с прессой в Америке у Трампа тоже специфические. С прессой у него очень натянутые, да. Поэтому я думаю, наоборот, это если вы как журналист обиделись на Зеленского, я думаю, Трампу это понравится. Спасибо, спасибо вам. Мы зараз долучаємо до нашої програми завдяки прямому зв'язку скайпом ще одного третього учасника програми «Ваша свобода», журналіста, головного редактора порталу РБК «Україна» Сергія Щербину. Вітаю вас, пане Сергію. Ну от ваша оцінка того, що відбулося така нібито існуюча заява Богдана, потім тривалий час півдоби мовчанки, реакція Зеленського з підтвердженням заяви, але не підтвердженням того, що він, Зеленський, таку заяву Богдана підпише. І який може бути наслідок для преси, взагалі для українського політикуму, на ваш погляд? Я чомусь думаю, що це такий був жарт з боку Офісу Президента, тому що є абсолютно різні інформації, абсолютно різні дані щодо того, що вчора відбувалося на Банковій. Одні джерела кажуть про те, що нібито дійсно якась розмова була, і розмова була складна, і наче якийсь видний скандал. Інші кажуть, що нічого не було. І знайти зараз тут уже правду, що там відбулося, майже неможливо, як на мій погляд. Ми знаємо лише те, що якийсь документ, вочевидь, був, тому що Зеленський підтвердив існування заяв від усього офісу. Ну і, власне, це все. А нам всім треба звикати жити в новій медійній реальності. На жаль, це тепер наше сьогодення. Саме президент Зеленський не виграє від такої ситуації, якщо все ж таки залишить такого керівника, як Богдан, у себе, не відставить його.
Чи програє, зрештою, Зеленський? Те, що хайп, це так, а от надалі? Я думаю, що Зеленському ні холодно, ні жарко, насправді, з точки зору його рейтингу, з точки зору його підтримки, з точки зору суспільної думки відносно нього. Хтось посміявся, хтось не звернув увагу, хтось вважає, що так і має бути, однак якихось негативних наслідків для Зеленського станом на зараз, саме у суспільній частині, я не бачу. А от з точки зору медійників та журналістів, я думаю, що проблеми будуть. Тобто ви згодні з Дмитром Литвином, гостем нашої студії, що, так би мовити, тепер заточить український медіаспільнота зуб на Зеленського, і це Зеленському погано вийде, зрештою. Чи так несправедливо казати? Я дуже не люблю це слово сполучення медіаспільнота. Я думаю, що українські журналісти не втратять нагоди, якщо буде якась інформація з боку Банкової, або якісь прохання з боку Банкової, або якісь намагання вийти на комунікацію, нагадати цю історію і сказати, що, знаєте, ми один раз вам уже повірили. І я думаю, що такий ефект серед журналістів дійсно буде. Пане Сергій, головний контекст, який ми зараз в нашій програмі обговорюємо, американський контекст цього, якщо не скандалу, то хайпу, знову ж таки, як мінімум. По-перше, чи під загрозою зриву майбутнє, якщо він відбудеться, візит Володимира Зеленського президента і зустріч з президентом США Трампом? І головне, з наближенням американських виборів. Україна не може стати тут такою собі, вибачте, розмінною монетою в політичних справах Сполучених Штатів? Те, що Україна буде згадуватися у політичних справах у Сполучених Штатах, це майже російською мовою неізбіжно. Це буде з огляду на те, що ми чули і навколо персоні Джуліані, і навколо його візиту в Україну, який не стався не так давно на фоні історії з Байденом і всього іншого. Я думаю, що, звісно, скандали в Штатах будуть, і Україна в цих скандалах буде звучати, і буде, ми від цього не подінемося. Інша справа, чи будуть ці скандали бити по престижу, іміджу і взагалі повазі до України на міжнародному рівні, отут така загроза, як на мене, є. А сам візит, він під загрозою зриву, чи ні? Чи все буде гаразд, і нарешті очно познайомляться Зеленський і Трампа? Важко сказати, дуже різна інформація надходить з цього приводу, чи дійсно є з боку американців умова, щоб Богдана не було в адміністрації президента, перепрошую, в офісі президента. Нічого не можу конкретного сказати з цього приводу. Якщо справді така умова з боку американців існує, хоча офіційно це не підтверджено, щоб все-таки Богдана, взагалі людей Коломойського, заточення Зеленського прибрати, і Володимир не дослухається до цього, що йому може загрожувати з політичної точки зору з боку США, на ваш погляд? Як мінімум, не зустріч з Транспом, з іншого, ну і крім того, можливі певні складнощі у комунікації. Ці складнощі можуть бути достатньо суттєвими з огляду на те, що і сам Зеленський пропонує Сполученим Штатам долучитися активніше до мінського процесу, до нормандського формату. З цим можуть бути складнощі, якщо дійсно така умова є. І, я думаю, друге, можуть бути складнощі з переговорами з міжнародними фінансовими інституціями. І, пане Сергію, ще одне до вас запитання. Ми цитували і, власне, дослівно. Це робили журналістське видання «Нове время» Христину Бердинських, яка напередодні, зокрема, першою оприлюднила оцю заяву Богдана звільнитися за власним бажанням, якщо таке бажання виникне. Вона от зауважила, звертаючись до команди Зеленського, продовжити спілкуватися з Теслою і постити фотожаби. Мається на увазі, вчора Богдан, не відреагувавши на інформацію про нібито існуючого заяву, постив фотожабу проти Кличка. Так от, тільки все одно будуть вас контролювати ЗМІ, пише Христина. Подобається вам це чи ні? Кінець цитати. Згодні з Христиною ви? ЗМІ-то будуть контролювати, питання в тому, який це буде мати суспільний резонанс. Наскільки суспільство цікавить цей контроль ЗМІ, наскільки є довіра у суспільстві до ЗМІ, і наскільки взагалі зараз споживач хоче ЗМІ читати, а не напряму комунікувати з політиками за посередництвом соціальних мереж. Наскільки мені відомо, є і певні фокус-групи, які проводили різні заінтересовані особи, коли, в принципі, люди кажуть, що їм потрібна пряма і безпосередня комунікація з політиками.
Тому зараз ЗМІ будуть переживати в цьому сенсі тяжкі часи. Дуже дякую, пане Сергію. Я дякую Сергію Щербині за участь у програмі «Ваша свобода». Продовжую вже розмову з гостями студії. Запитання Дмитрові Литвину. Дмитро, ви, звісно, активно коментуєте те, що відбувається в соцмережі Facebook. І, зокрема, зауважили, жаль, що нельзя Богдана відправити на переговори з Путіним. Якщо мирний процес зайде в тупик, як при Порошенко. І буде вже все одно, що там на переговорах, то можна буде назначити Богдана спецпредставителем по Росії. Пусть наслаждається. Уверен, Богдан придумає тисячу і один спосіб їх унізить. Кінець цитати ваша. Чому ви так вважаєте? Можна троля на переговори в Мінську? Да, вот в этом смысл. Знаете, если вам не нужен результат, а нужно, чтобы просто поиздевались над собеседником, то Богдан, я думаю, отлично может реализовать эту функцию. Здесь, знаете, вообще вот вся эта история, это типичная киевская история. Когда мы обсуждаем какие-то слухи, сплетни, один источник сказал то, другой сказал третье, там что-то другое. У нас вот реальных фактов в этой истории практически нет. Даже когда мы сейчас уже второй день после появления заявления Богдана обсуждаем заявление президента на тему заявления Богдана, мы обсуждаем его заявление не по факту вчерашнего вот этого листочка, а по факту какой-то гипотетической там истории про то, что якобы все члены команды Зеленского написали уже заявление. Но это красивая история для там массовой аудитории, но она вряд ли очень правдива. И еще как-то приписали американцев к этому. А американцы у нас всегда как такой суперсубъект, который причем влияет Богдан на всю политику. Президент Трамп. Богдан что-то сделал против Америки? Я думаю, кстати, что Трампу самому бы очень интересно было познакомиться именно с Богданом, а не с Зеленским, потому что вот у него такой тип друзей. Но знаете, Джулиани как... не захотел знакомиться с Богданом. Планировался визит Руди Джулиани в Киев. Ну, и... вот по-другому. Я думаю, чтобы он познакомился с Богданом, но в тех условиях, для чего Джулиани хотел ехать, он не смог приехать. Вообще, знаете, я вам скажу, что вот Джулиани, я думаю, в этой всей истории заработает на тех, кого он защищает в Украине, гораздо больше, чем получат от Джулиани те, кто к нему обращается за защитой. Включая Виталия Кличко, который встретился в Нью-Йорке с Руди Джулиани. После вот того заявления Богдана первого. Безусловно. Вот сам, вообще сам Руди Джулиани это такой же юрист с большим чувством юмора и плохими отношениями с публикой, как и Богдан на самом деле. Он гораздо влиятельнее, он гораздо весомее, он фигура все-таки бывший мэр. И он, в отличие от Богдана, показал свою эффективность будущего мэра Нью-Йорка Джулиани в свое время. Да, так его оценивают. Но Богдан тоже в начале пути. Кто знает, что будет с Богданом, когда ему будет там такой же возраст у него, как у Джулиани. Здесь, знаете, не стоит вот это все мешать в такую кашу. Есть разные интересы, как в Киеве здесь, так и в Вашингтоне, я уверен. И главное, чтобы мы не забыли, что, и главное, чтобы все помнили, в том числе и Кличко, и другие участники, что нельзя использовать Вашингтон и внешнюю политику для борьбы здесь за свою должность. И Юрий Витальевич Луценко, опять же. И Луценко. Вот все, что происходит сейчас, вот эти вот фотографии Кличко с Джулиани, какие-то там намеки Луценко на то, что он встретится с кем-то в Америке и что-то передаст, это все, знаете, такая торговля Украиной для сохранения своих задниц, своих кресел. Это очень плохо. Господин Табах, вот эта параллель мы начали проводить между Трампом и Владимиром Зеленским, несмотря на всю, на все отличия, разница в возрасте. Зеленский, конечно, не бедный человек, но по объему своих, вот, скажем так, як кажуть, українських статків своего капитала не Трамп, но Трамп тоже шоумен был. Я не знаю, вот вы журналисты, вы откуда ты берете какую-то информацию и преподаете ее, как будто это факт. Откуда вот вы знаете, сколько денег у Трампа? Я, например, не знаю. Бедным тяжело его назвать. Он может быть, я не говорю, что нечестно их заработал, но нет. Я говорю, он может быть весь в долгах, он свои налоги никому не открывал, никто не знает. Но вы уже говорите, что он богаче Зеленского, а может быть он Зеленский богаче, чем он, я не знаю. Возможно. А может быть мы с вами богаче, чем они. Я не знаю, как вы журналисты, у вас мышление, конечно, отличается от нашего военного. Гарри, как шоумены? Параллель заслуживает, да? Нет, Зеленский намного талантливее. Даже так? Ну, конечно. Трамп, он не совсем шоумен. Но и часто говорят, нельзя их сравнивать. Я не знаю, почему их нельзя сравнивать. Да, пожалуйста, имейте в виду сравнить. Но можно сравнить не их. Меня обычно обвиняют в том, что я их сравниваю. Я их не сравниваю. Я сравниваю тех, кто на них выливает ведро дерьма. Вот эти вот, у этих людей сценарий написан одинаково. Они и семьи берут в это, и обвиняют их в вещах, которые не существуют. Ну, Трамп тоже не жалеет и Обамы, против Обамы. Нет, отнюдь. Да, нет, он не политик, он не, поэтому он не любит журналистов. Потому президент что... Соединенных Штатов Америки не политик сейчас, вот эти уже несколько лет. Нет, он сейчас он политик, но так он по своему характеру, по своим вещам, он не политик. Он и не говорит как политик, он не выглядит как политик. И он, в отличие от политиков, делает то, что он говорит. Я надеюсь, что ваш президент тоже такой будет, что он будет
делать то, что он сказал. Хочу добавить, Дмитрий, что вот у Трампа, у него на самом деле карьера тролля гораздо дольше, чем у Богдана. Вот Богдан, он своими шутками публичными стал известен в основном только сейчас, вот в этом году. А Трамп, он троллит публику, троллит Америку еще с 80-х, в общем-то. И, не безуспешно. Я вот уверен, что если встреча состоится между Трампом и Зеленским, им точно будет о чем поговорить. И вот об отношении к публике и о журналистах, если это будет знакомство такое чуть больше, чем между двумя политиками. Потому что они не пафосные. Я тоже уверен, что они понравятся друг другу, потому что они не прикидываются умнее, чем они на самом деле есть. И не ведут себя на умняке, как это вот принято у нас здесь в Киеве. Знаете, когда вот если что-то идет не солидно, боже мой, это катастрофа. Офис президента какой-то листочек опубликовал, а потом Богдан еще в своем аккаунте запостил фотожабу на Кличко. Ну, кстати, очень смешно его простролил. Вот то же самое про Трампа. Говорит, о, что он сказал, что он сказал. И весь интернет взрывается, все журналисты, все наши СМИ. Что сказал Трамп? Спасибо большое. Я дуже дякую Дмитро Литвину, Гаррі Табаку. Сподіваємося, що все ж таки зустріч жодним чином не буде зірвано майбутнє президентів України США Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Це була програма «Ваша свобода», яку провів для вас, друзі, Олександр Лащенко.